Наступне питання. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи пленарного засідання? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Сьогодні відбулася 23-я сесія чергова Донецької міської ради, на якій було розглянуто 30 питань. На порядку денному не стояло питання уточнення бюджету, так як ми проаналізували, що біля 850 тисяч на сьогоднішній день недоодержання бюджетних коштів. Це і ПДФО, це і акциз, це і єдиний податок. Тобто є сьогодні питання по наповненню бюджету. Якраз на сьогоднішній сесії ми розглядали створення відділу інспекторів по праці, тому що на даний момент постановою Кабміну визначено, що ці повноваження передаються органам місцевого самоврядування, і ми при виконковій створюємо даний відділ із розрахунку того, що будемо займатися легалізацією зайнятості, виявленню скритої зайнятості, тому що це наші кошти, це вирішення тих проблем, з якими сьогодні до нас йдуть жителі нашої громади. Срубко. За. Станіслав. За. Сусляк. За. Тищенко. Хрябченко. За. Ясінь. За. 22 за. Рішення прийнято. Дякую. 5 вчителів математики на громаді не вистачає. 4 інформатики на громаді не вистачає. Хіміків ні одного. Можу сказати, що розвиток спорту займає величезне значення у розвитку нашої громади. Воно на слуху в депутатському корпусі, виконавчому комітету. Звичайно, на спорт ми виділяємо кошти. Сьогодні одним з питань було розширення мережі тренерського складу саме в населених пунктах. Сьогодні депутати підтримали рішення стосовно 4 посад тренерів для розвитку спорту як дорослого, так і дитячого. А стосовно питання басейну, стояло в питанні різному. Звичайно, воно нас хвилює. Дане питання має місце і має право на життя і в стратегічному плануванні розвитку нашої об'єднаної територіальної громади. Тому що, звичайно, це саме основне здоров'я і діток наших, і наших жителів. Але ціна на питання на сьогоднішній день – це 15 мільйонів гривень. Плюс утримання, функціонування. Тобто на сьогодні ми ще не готові поставити питання, відкрити питання басейну. Але однозначно будемо над цим працювати, тому що сьогодні це якраз реалії, це сьогодні дійсно популярно і жителі наші прагнуть цього. Ми робили опитування дітей в школах, і ви знаєте, одним з тих питань, які турбують наших дітей, є питання басейну. Проти, утримався, не голосували. Лічильну комісію. На нараді з старостами ми знову ж продовжили обговорення робочих наших питань, тому що сьогодні староста – це сьогодні людина, посадова особа місцевого самоврядування, яка сьогодні переймається всіма проблемними питаннями, які є на її старостинському окрузі. Тому було зроблено зауваження по вирішенню проблем, по зверненню жителів, тобто все те, що турбує наших жителів, це сьогодні в компетенції наших старост. І якщо сьогодні недопрацювання є, ми їм просто вказуємо на це, і щоб вони робили висновки.
На території нашого Великожлунчицького старостинського округу знаходиться дуже багато вулиців, багато в занедбаному стані, нараховується їх 28. Вулиці перейшли нам в спадок, будемо казати, з раніших часів, в не дуже гарному стані, всі потребують ремонту. По можливості, в зв'язку з під час нашого об'єднання ми перейшли до Донецької міської громади. І, можна сказати, є перші успіхи. Вдалося того року нам засипати 3 вулиці. Зараз ми працюємо на вулиці Світанковій. Було багато звернень від громадян, що ця вулиця потребує ремонту, бо вона дійсно потребує, вона вже років 15, як не ремонтувалася. Даною вулицею 2 рази в тиждень їде наша швидка допомога, везе людину на гемодіаліз. Вона дуже важлива, ця вулиця. Так само вона проходить через весь населений пункт. І завдяки міському голові, яка пішла на співпрацю з нами, з нашими інвесторами, адже в нас на території є гарні інвестори, це агрофірма «Україна», приватний підприємець Петльований, маємо місцевий кар'єр. Вже 2 дні ми працюємо всі разом. Кар'єр, приватний підприємець Ластов'як відгрузив нам вчора, надав транспорт, надав послуги, відгрузив перший посипковий матеріал. З агрофірми України були надані КАМАЗи, які вивозили цей матеріал. КП «Благоустрій» теж надав техніку. Петльований приватний підприємець надав нам грейдера. Ми вже сьогодні 2-й день працюємо, будемо працювати і надалі. За наші кошти, бо ви поплатили за це іменно. А там є, щоб машина їде, то щоб... Свято Петра і Павла і День села. Таке гарне подвійне свято в вашому селі. Звичайно, ви так дружно, не пам'ятаю, коли так дружно збиралися в Ганівці, повний зал, і ще на вулиці є люди. Тому дозвольте привітати вас цим подвійним святом. Хочу сказати, що в цьому селі дуже проживають гарні люди, гарні в них чепурні будиночки у вас, гарні обіця, як кажуть в народі. Ну, тут живуть справжні господарі на цій землі, а, як кажуть в народі, хазяї. Тому дозвольте мені від імені нашого народного депутата Олександра Володимировича Герега, якого я представляю, від депутатського корпусу районної ради, від себе особисто, як ваш депутат районної ради, привітати з цим прекрасним подвійним святом. Ми готувалися до цього свята десь приблизно місяць. Хотіли, щоб людям сподобалося, щоб всі були задоволені цим святом, тому що воно раз в рік. – 12 липня у нас кожен рік проводиться Петра і Павла День села. Підготовка до цього заходу ведеться усім селом. До цього долучається староста, бібліотека, завклуб, всі люди, які допомагають в цьому дійстві. Також проводяться репетиції з дитячим садиком, з школою. І добрих, гарних років життя. Що я
хотіла би сказати про сьогоднішнє свято. Свято дійсно сьогодні вдалося. Ви бачите, що всі гарно святкують, всі дуже задоволені. І що би хотілося сказати із історії нашого села. От наше село називається Ганівка, якщо ви зрозуміли. Але в давнину колись був у нас пан, і пан поділив село на дві дочки в нього було – Ганна і Стася. І от зараз саме є Ганівка і є Стасівка. Село поділено на дві частини. Діти до нас до школи, я часом кажу, діти підписуємо зошити, а вони кажуть, ми Стасівки. Тому і бачите, така історія нашого села. І саме сьогодні люди святкують це таке гарне свято, приурочене храму Петра і Павла. Саме в цей день було закладено храм, церкву в нашому селі на честь Петра. І я хочу сьогодні привітати всіх Петрів, Павлів з цим гарним святом, побажати всім самого-самого найкращого, щоб люди були з Богом в серці і Матір Божа їх завжди охороняла. На ті вулиці, так? А якою стороною пішов туди? Тут у нас дуже, отак і звичайно трошки на вулиці. То вони будуть до якогось дощу. Нова дорога тут дуже вірна. Там зрубання взагалі не зачіпляє. Це тут у нас. І десь о 14:20 надійшла грозова хмара, яка принесла на село Лисець град, який повибивав городину, садовину, поля орендарів. Стихія буквально пройшла швидко, хвилин 10-15, але наробила шкоди багато. Дуже пошкоджені дерева, багато дерев поломаних, особливо біля фельдшерсько-акушерського пункту. Багато дерев зломаних, які порвали лінії електропередач і високовольтні, і ті, що по селу. Залишилось все село без світла. Швидко зреагувала Дунаєвецька РЕМ, бригада зразу виїхала на місце, працює. Також підключилася оперативно міська рада, приїхали представники від міської ради і приїхав комунальне підприємство «Благоустрій Дунаєвеччини», який допомагає в ліквідації наслідків стихії. Також вийшли громадяни з села, які допомагають в розчистці. Там хлопці ще одна є, треба, там її немає кинути. Верба? Ні, зараз машина впала. Слухайте, ще мені липи киньте, бо я боюся на роботу. Це добрий. Я то казав, взяти зразу. Ну, сьогодні в четвер пройшов град в селі Лисець, наробило трохи збитків, порвало дроти, кинуло дерева. На даний момент виїхала бригада для ліквідації стихійного лиха в селі Лисець.